Жива вода. За мотивами казки братів Грім. У ролях Марлен Танчик, Густав Шмідт. Скільки ще часу в мого батька? Гіль Офарім. Матіас Бреннер. Скільки? Мій син у тебе щось спитав, лікарю. Та, може, кілька днів? Може, ще тиждень? Але я чув про новий метод лікування. Треба просвердлити дірку в черепі, щоб хвороба випарувалася. Тоді... Замовкни. Мені ще потрібна голова, щоб обрати спадкоємця. Тато, я готовий. Тобто, якщо це буде потрібно, я виконую свій обов'язок як твій первісток. Тато, ти одужаєш. І без дірки в голові. Ні. Жодні ліки на світі мене не вилікують. Зате скоро я знову буду зі своєю коханою Геленою. Існує ще один засіб. Що мисливець знає про ліки? Фальк. Я колись чув, що за темним лісом має бути зачарований замок. Там, кажуть люди, є криниці з живою водою. З живою водою? Так. Вона все лікує. Хто вип'є, одужає. Хай який був хворий. Це якісь вигадки. А якщо ні? Тато, я негайно виїжджаю тобі по цю воду. Ні. Ти? Ні. У темному лісі дуже небезпечно. Книжок ти прочитав багато, а мечем і арбалетом володіти як слід не навчився. Тату, я поїду тобі по воду. Так, краще, якщо ти поїдеш, Фальк. Можемо поїхати разом. Ні, один має лишитися тут, а мені ти заважатимеш. Що? Але... Слухай свого брата Ленарде. Хай краще він поїде. Бережи себе, мій синку. Звісно, тату. Я тобі не заважатиму. Ага. Не ображайся. Ти не озирнешся, як я вже повернуся з водою. А тоді наш батько вирішить, кому віддати корону. А, ось у чому річ. Дурниці. Батько мусить одужати. І це все. Коли заїдете в темний ліс, у жодному разі не звертайте з дороги. Мені не потрібні поради від підданих. Я сам упораюся. Усе добре? Щойно приготував новий еліксир. Можливо, він допоможе батькові. Що там у ньому? Кротяча лапка, котяча сеча, кізяки. Звідки ви взяли, що це допоможе батькові? Назви складників починаються на К, як король. Зникніть. І це теж заберіть. Якби ж я тільки міг тобі допомогти.
Ні, я щойно звернув з дороги. Не маєте для мене шматочка хліба? Ні, не маю. Ковтка води? Вода і мені потрібна. То, може, кілька крейцерів? Годі просити. Скажи, як виїхати на дорогу. Ви мені не допомогли. А я вам повинна? Чого це? Бо я скоро стану королем. Це достатня причина? Мені твоєї допомоги не треба. Дорога ж там, правда? Хто я така, щоб перечити майбутньому королю? От бачиш. Щойно повернувся кінь вашого брата. І Фальк? Фальк? Ти повернувся? Ні, тату, він... Ой, ви горите, ваша величність. Я привезу живу воду. Ні. Я забороняю. А Фалькові ти не забороняв? А тобі так. Це надто небезпечно. Ти мені не довіряєш? Ти будеш тут. Елена. Принце Ленарде, я спробую привезти живу воду. Ні. Я привезу воду. Але батько вам суворо заборонив. Якщо послухаюся, він помре. У мене мало часу. Поки сонце не сяде, ви мусите виїхати з темного лісу. А як когось зустрінете, витягайте відразу меча. Там є істоти значно сильніші за зброю. Дякую. Хай щастить. Бережіть себе. Заблукали? Мабуть, що так. У цьому лісі легко заблукати. Маєте шматок хліба для голодної жінки? Так. І трохи ковбаси у мене теж є. Шукаєте зачарований замок? Так. Звідки? Тільки їдьте так, щоб мох на стовбурах був завжди ліворуч від вас. Ага. Дасте мені ще кілька крейцерів? Принце Ленарде, у вас добре серце. Ви мене знаєте? Я допоможу, як тільки зможу. І повір... Допомога тобі не завадить, бо ти
Муситимеш виступити проти сил зла. Проти сил зла? А хто ви? Мене звуть Сальва. Я належу до сил добра. До тих самих сил, які колись принесли живу воду у цей світ. Коли доберешся до зачарованого замку, то мусиш нагодувати лева з руки, інакше не зайдеш. Там що, є лев? О, так. І ще хтось, із ким можна говорити лише губами. А як іще? Одним порухом руки з більшого можна зробити менше. Не зрозумів. Запам'ятай, що я кажу, а потім зрозумієш. Шукай зачіпку, якщо раптом стане надто мало місця. Що? Це була підказка? Її запам'ятати? Буде три випробування. Не забувай. Слухай, як дзвенить дзвін. Дзвенить дзвін, так. Звідки ви це знаєте? О, я знаю багато. То, може, знаєте, де мій брат? Принц Фальк. Твій брат думав, що знає все, і я не могла йому допомогти. Напевно, він більше відкритий силам зла, ніж моїм силам. Що ж, що з ним сталося? І де він є? Ти мусиш якомога швидше принести батькові живу воду. Сальва? Годувати лева з руки. Агов? Є тут хтось? Принцеса Фредеріка. Є хтось?
Принцесу Фредеріко? Принцесу Фредеріко? І ще хтось, із ким можна говорити лише губами. Тебе треба поцілувати? Хіба можна мене цілувати, не спитавши? Та я питав, ти не відповіла. А як я мала? Я ж спала. І спала ти дуже міцно. Так, міцно і довго. Ця свічка горить 3 роки, а вона була отака. Ти що, цілий рік спала? Цей замок, мій народ. А ти хто такий? Звідки ти, як увійшов, чого хочеш? Відповідь перша. Я принц Ланарт. Відповідь друга. Я з королівства за темним лісом. Відповідь третя. Я погодував лева з руки. І четверта. Що ти ще питала? Чого хочеш? Так, точно. Мені потрібно трохи живої води. Нащо? Мій батько дуже хворий, а я чув, що ця вода має магічну силу і його вилікує. Це правда? Так, це правда. Але усе не так просто, як ти думаєш. Без води мій батько помре. Чого стоїш, як укопаний? Ходімо. Про поцілунок ще поговоримо. Я поцілував тебе тільки, щоб розбудити. О, справді? Тільки тому? Ми йдемо по живу воду? Так. І щоб зламати прокляття, треба пройти 3 випробування. Але у мене мало часу. Часу ще менше, ніж ти думаєш. Якщо до 20-го удару дзвона ти не вийдеш з воріт... Тоді що? Тоді я знову засну. А ти більше ніколи не вийдеш із цього замку. Таке прокляття. А якщо ти впораєшся вчасно... Тоді що? Ти його зламаєш. А чому я більше не зможу вийти з цього замку? Це була моя покоївка, Магда. Ти жартуєш? Правда? Жива вода знаходиться тут. Тут давно немає води. Сили добра довірили криницю моєму прапрапрадіду. А сили зла прокляли наше королівство, і вода висохла. Бачиш чорний дим? Це означає, що сили зла зараз тут. Навіщо вони це зробили? Жива вода сильніша за саму смерть. Вона здатна поламати плани сил зла. Тому вони прокляли усе королівство і знищили криницю. Тільки ти зможеш щось змінити. Що робити? Точно, я й сама не знаю, але спершу натисни на цей камінь. Відлік часу на перше завдання пішов. У тебе одна спроба. А скільки в мене часу? Ти краще поквапся. Давай.
Рівняння неправильне. Я думав, буде складніше. 758 плюс 32... це 790. Тобто треба просто... Стривай! Тут щось є. Одну лиш спробу маєш ти. Одну лиш гілку перемісти. Що? Хіба це можливо? Я не знаю. Так не вийде. Ні, ти впорися. Одним порухом руки з більшого можна зробити менше. Плюс це більше, якщо забрати одну гілку. Так, то вийде мінус. Менше. У тебе ще кілька секунд. Так. 758 мінус 92. Ти впорався, Ленарде. Краплю у криницю. Ще година на два інших завдання. Там чекає друге завдання. Більше я не знаю. Фредеріко? Шукай під стелею. Тут нічого нема. Де ще? На столі. Тут є гачок.
тіло тремтить. У тебе теж. Я хвилювалася. А третє завдання? Найважче з усіх. І що робити? Знаю тільки, що ти зустрінеш сили зла. Ти розумний, сміливий. І маєш добре серце, ти впораєшся. Звідки ти знаєш? Відчуваю. Тут. До 12-го удару дзвона ти повинен вийти. Я знаю. Тату! Король цілком здоровий. Це справжнє диво. Ленарде, я наче на світ народився. Але як це можливо? Я щойно був. Я завдячую тобі життям. Мені? Чому? Так. Ти був у зачарованому замку і пройшов 3 випробування. І це мене врятувало. Справді? 3? Я пишаюся тобою, сину. І твоя мама теж пишалася б. Я був у зачарованому замку і зайшов у двері і... Тату, я чув, що ти одужав. Так, так і є. Мій молодший брат – герой. Фальк, де ти був? Ти не повернувся з... Я так і не доїхав до зачарованого замку, але хвала Богу, тобі це вдалося. Ні, я ще не пройшов випробування. Звісно, що пройшов. Ви чуєте? Я нічого не чую. І я ні. Це дзвін із замку Фредеріки. Ленарде, я чую дзвін. Це просто пастка. Ти, напевно, виснажений після важкої подорожі. Так, наберися сил перед коронацією. Якою коронацією? Твоєю? Уже завтра ти станеш королем. Ви заслужили, ваша високосте? Я стану королем? А вже ж, мій сину. Ленарде, це все трюки. Не вір нікому. Ти, мабуть, дуже втомлений. Так. Буде 3 випробування. Слухай, як дзвонить дзвін. Так, це і є третє випробування. Це третє випробування. Батько здоровий. Мій брат мені кланяється. Ви називаєте мене героєм. Ти є герой, синку. Безперечно. Але ти не мій брат. А ти не мій батько. Ви не справжні. Ви омана сил зла, які хочуть мені завадити вчасно покинути замок. Що ти говориш? Тобі треба відпочити. Не сіпайся. Сухець з дороги! Я відчував, що ти поряд. Скільки разів дзвонив дзвін? 7 разів. Біжімо. Thank you.
Це дев'ятий удар. Треба йти. Ні. Я мушу визволити свій народ від прокляття. Я ж без тебе не піду. О, ще як підеш. Бачиш цей камінь? Щоб відчинити ворота, треба на нього наступити. Інакше ти не вийдеш, і твій батько помре. Я повернусь. А тоді поберемося. Варто спершу спитати. Ти згодна? Зараз не дуже слушний момент. Так. Так. Біжи вже, бо не встигнеш. Зараз я на все здатен. Принцеса Фредеріка? Магдо, усе скінчилося. Прокляття більше немає. Ходімо, інші чекають. Фальк! Це я, Ленард! Дуже добре. Я не розумію, я упав у рів і... Я тебе цим напоїв. На, випий ще. А що це? Жива вода. Вона діє. Ти дістав живу воду? Так. Ми врятуємо життя нашого батька. Не можна гаяти часу. Ти станеш королем. Та мені байдуже. Головне, щоб він одужав. Так, це головне. Звичайно. Коня приведу.
Як батько? Я підтримую в ньому життя, але він... Зараз ти видужаєш, бо це жива вода. Тату! Сину, що ти зробив? Я зразу казав, ця жива вода не має нічого спільного з медициною. Я ж лише... Я почуваюся ще гірше. Мій живіт. Хочете мене вбити? О, Боже, кінець близько. Але на Фалька подіяло. Тато, я теж приніс тобі живої води. Випий, і тобі полегшає. Давай. Ну що, тато? Це просто неймовірно, я відчуваю, як повертаються сили. Не може бути. Нормальний пульс. Нема гарячки. І це завдяки тобі. Фальк, ти врятував мені життя. Цією живою водою. Я не міг дивитися, тато, як ти згасаєш. Іди сюди, сину. О, ти мене не розчарував. Ти станеш хорошим королем. Але, тату, це я привіз воду із зачарованого замку. Ти про це болото, яким я мало не отруївся, чи що? Я не врятував Фалька. Елено. Ну, я б так не сказав, але... Дякую, що підвіз мене на своєму коні. Обережно, ваша величність! Вам треба себе поберегти! Мабуть, я трохи посплю. Так, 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 ось так. О! Спи спокійно, тато. Королівство в хороших руках. Так. Так. Звідки в тебе жива вода? Знайшов. У тому рові. А чому не випив, коли був поранений? Хотів усе до краплі віддати батькові. Ти про це не казав. Хотів дати тобі шанс урятувати батька. Ти був такий переконаний, що зможеш. Я тобі не вірю. Ти підмінив воду, бо це... болото з того яру. І навіщо мені це? Бо ти хочеш стати королем. Годі, Ленарде. Навчись програвати. Я влаштую тебе на дуже хорошу посаду. Не треба. Я піду до батька і все розкажу. Побачимо, чи зробить він брехуна королем. Ленарде? Ленарде! Ленарде! Король ще спить. Нам треба поговорити. Не зараз. Він ще дуже слабкий. Йому потрібен спокій. Я боюсь рецидиву. Нехай спить. Чи ти не хочеш, щоб він одужав? Коли мені прийти? Через кілька годин. Щонайменше. А до того я буду тут і нікого не впущу. Наш замок нарешті звільнився від прокляття. І він... став гарнішим, ніж будь-коли. Добре. Тоді я в дорогу. А куди ви? Тато! Що? Це дуже важливо. Мені снився такий гарний сон. Це дуже важливо. Треба негайно діяти. А в чому річ? У Ленардові. Боюся, що... що він хотів убити тебе. Та це дурниці. Це піло. Тебе мало не вбило. Фальк.
Навіщо Ленардо мене вбивати? Щоб стати королем. Але ж я ще не вирішив, хто з вас двох посяде престол. Боюся, що він і мене уб'є. І не буде перешкод. Ленард? Бачив, як він на мене дивиться. Як сердито. Так. Може, з ненависті. Але ж він тільки вміє, що книжки читати. У книжках пишуть страшні речі. От, я знайшов у його кімнаті. Книжка з усіма отрутами на світі. І там були якісь колби, якісь трубки. Там парувало і кипіло. Так, і що це означає? Ленард небезпечний. Ну, може... Він спробує ще раз. Хто знає, чи переживеш ти другу спробу. Треба негайно діяти. Я можу його вигнати з королівства. А чи цього досить? Він може повернутися і завершити те, що почав. Що ти пропонуєш? Подумай. Ти майбутній король. Мисливець. Хай піде з Ленардом у ліс. Постріл. І нам ніщо не загрожує. Наказати убити сина? Оце єдиний вихід. Чого мовчиш, Бальдуре? Що таке? Треба мовчати. Ми на полюванні. Їдьмо краще в ліс. Вполюємо фазана. Тільки не в ліс. Там я вас не побачу. Не маю настрою полювати. Принце, я маю вам дещо сказати. Мені наказали приїхати з вами сюди і вас убити. Що? Ваш батько віддав наказ. Він боїться... Що ви його вб'єте? Його і принца Фалька. А його підмовив мій брат. Треба повертатися і розказати йому правду. Він вам не повірить. Ви не маєте доказів, що принц Фальк підмінив воду. Ти мені віриш? Я знаю, на що здатен принц Фальк. То ти мене не вбиватимеш? Я вистрілю у повітря, щоб усі думали... що я виконав наказ. Тоді усі подумають, що я помер. І не зможу повернутись. Та будете живий. Чому ти це робиш? Ви були добрі до мене. Щирі. Завжди слухали мене, коли я говорив. Не те, що ваш брат. Ще побачимося. Я. Thank you.
що я накоїв. Ти впорався, принце Ленарде? Сальва? Ти поборов сили зла і наповнив криницю живою водою. Без вашої допомоги я б не зміг. Але ми виграли тільки одну битву. Це ще не кінець. Я знаю, що скоїв твій брат. Та він під впливом сил зла. Він виграв цю битву. Мені не можна не знати. Ні. Тобі можна. І навіть треба. Ні. Я їду до Фредеріки. Хай Фальк буде королем. Ні. Не допусти цього. Твій брат доведе королівство до війни, і ваш народ роками буде жити у злиднях та нещасті. Силам зла не можна на престол. Я обіцяв Фредеріці повернутися і побратися з нею. Довірся мені. Все буде добре. Якщо ти повернешся, тільки тоді. Моя сила буде з тобою. Ленард? Ви живі? Тихо. Досить уже. Треба, щоб мене не впізнали. Я мовчу. Допоможеш із цим? Так. Зараз. Зараз? Так. У мене є ідея. Ходімо. Так добре, що жива вода знову в криниці. Ми знайомі? Я знала вашого прапрапрадіда. Як це можливо? То й ви теж живу воду. Вам треба поквапитися. Їдьте так, щоб мох на деревах був праворуч від вас. Ви ж не знаєте, куди мені треба. Народи мій, ви знаєте, я одужав від важкої хвороби. То оскільки мої сили ще не зовсім відновилися, говоритиму коротко. Життя мені врятував мій син Фальк, який сьогодні стане моїм спадкоємцем. Цією короною проголошую тебе королем Фальком Першим.
Пробачте, що перешкодила. Я принцеса Фредеріка, і я хотіла подякувати вашому синові. Він звільнив моє королівство від прокляття сил зла і наповнив нашу криницю живою водою. А ще ваш син мені освідчився. Я погодилася. Батько, корона. Весілля і коронація. Але, сину, ти про це мені нічого не казав. Це ж прекрасно. Піднімайтесь, принцесо Фредеріко. Ви маєте взяти участь у церемонії. Зараз не дуже слушний момент. Більш слушного моменту не буває. Ти станеш королем і відразу нареченим. Навіть чорних думок у голові поменшало. Ви не уявляєте, який я радий, що мій син Фальк не тільки герой, а ще й обрав собі таку прекрасну наречену. Ні, це не порозуміння. Я говорила не про принца Фалька, а про принца Ленарда. Ленарда? Так. Тато, треба завершити церемонію, поки ще світло. Ваш син був неймовірний. Він безстрашно боровся силами зла. І переміг. Він герой. Ленард? Це Ленард привіз живу воду? Ні, тату, це був я. Даруйте вас, я вперше бачу. Де ж Ленард? Тату, нам треба швидше... Ти... Ти мене обдурив. І через тебе я рідного сина. Ти заплатиш. На шибаницю! Ні! Ленард? Ану, стійте! Ви ж не хочете пропустити церемонію? Сину, я... Ти не уявляєш, який я радий, що ти живий. Ми ж домовлялися, що я приїду. Я був у дорозі. Думав, я буду сидіти в замку і чекати принца? Я зовсім не така. Я знаю. Але якщо я невчасно, то... Ні, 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 ні. Дуже добре, що ти приїхала. І мені так здалося. Ленарда, ти мені пробачиш? Я був дурним, мене... Підмовив твій брат. Я прошу вибачення. Я пробачаю. Як гарно. Одну хвилиночку. Так. Цією короною проголошую тебе королем Ленардом Першим. Ти станеш хорошим королем. Я відчуваю. Я пишаюся тобою, і мама пишалася. Перший королівський наказ – помилування мого брата Фалька. Який добрий, так? Замість шибениці ти підеш на роботу в конюшні. Гунтер буде тобі за старшого і всього тебе навчить. Слухайся його. Хто це такий? Своїм другим наказом – я оголошую Бальдура своїм особистим другом, рівним мені. А зараз я хочу поцілувати наречену. Ти ще згодна, чи ні? Замість ще цілуватися. І ти, і ти. Бачиш, оце справді слушний момент.